Сьогодні ми не просто розважаємося, стрибаючи на батутах, а займаємося таким видом спорту, як джампінг. І дізнаємося деталі тренувань у цьому виді спорту. Джампінг-фітнес – напрямок фітнесу, в якому основна частина заняття проходить на професійному батуті. Джампінг-фітнес є високоінтенсивним кардіотренуванням, під час якого відбувається опрацювання основних м'язових груп і активне спалювання калорій. Для занять цим видом спорту мені не потрібно перевдягатися у спеціальну форму, адже займатися можна у тому, в чому зручно. Єдине, що потрібно – ось такий батут. Що дає джампінг в першу чергу? Дає він найбільше навантаження на кардіо, тобто жироспалювання, підходить як для дівчат, так і для хлопців. Перша вправа, яка в нас буде? Перша вправа, я називаю її жабка. Спробуємо її. Взагалі вправи на батуті, вони йдуть унікальні, тобто ми їх можемо повторити на підлозі, але не такий ефект буде давати. І так, тримаємо за ручку, можемо не триматися, носочки розвертаємо трішки в сторону, попу ми трошечки присідаємо, тримаємо її на місці. Починаємо з маленьких стрибків, так, трішки коліна починають піднімати вгору, попу відводимо таз назад, ще вище, вище коліно, до грудей, так, ще, так, центр ваги переносимо на п'ятки, оп, ще, супер, добре, тепер трошечки ускладимо, з'єднуємо ноги. Вище колінка, вище. О, супер, ще. А тепер в бік. З'єднуємо. Хоп, хоп, хоп. Почекайте, бо це... Отже, буквально секунд 30 ми пострибали і спробували першу вправу. І я скажу, що це досить нелегко. Є якісь рекомендації, що, ну, можливо, неправильно робити і що не можна робити, стрибаючи так? Так, в першу чергу дихання. А взагалі, якщо є проблеми зі здоров'ям, бажано звернутися до лікаря, сказати, що я хочу займатися таким видом спорту, чи можна мені, особливо, якщо проблеми з серцем. Ну, поки що доволі тяжко. Зараз спробуємо другу вправу. Яка буде друга вправа? Другу вправу зробимо навантаження трішки на ніги, менше на ноги, менше стрибків. Це буде випад на коліно стрибком. Опускаємо коліно вниз. Відштовхнемося, опускаємо інше, відштовхнемося, а тепер швидше, хоп, хоп, отлично, ще, давай разом, можна і без ручки, але з ручкою легше буде, ну, так. Пробуємо, і вниз, вниз, штовхайся, штовхайся, п'ятку піднімаємо до гори, тоді в нас буде чіткий упор, хоп, вгору, хоп, вгору, хоп, вгору, хоп, вгору, хоп, стоп. І тепер два коліна разом донизу. Вертаємося назад. Ого. Стрибком. Вернулися. Ще. Вернулися. Вернулися. А тепер з'єднуємо. Право-ліве разом. Ноги починають труситися. Це вправа, яка не тільки дихання ваше збиває, як мінімум, але і дає суттєве навантаження на ноги. Так? Третя вправа дасть навантаження нам на що? Третя вправа теж дасть навантаження на ноги, але трошки по-іншому ми її зробимо. Ми будемо піднімати коліна. Вона, в принципі, найлегша, але кардіо теж не дає задні. Так, піднімаємо одне коліно. Ось так. Перестрибуємо на інше. Перестрибуємо. А тепер швидше. Стоп, давайте ага. Вгору. Хоп, хоп. Зразу, зразу. О, о. Тепер ліву ногу ми піднімаємо, а праву вирівнюємо. Хоп, хоп. На місці. Навпаки, праву піднімаємо, ліву вирівнюємо. Хоп, хоп. А тепер по звички. Повільно. Повільно, швидше. Дихає вниз, дихає, радий, дихає. Опускаємо корпус вниз і на місці. Молодець. Це все. Ну і після цієї третьої вправи я відчуваю, що мої ноги все ж таки витримали навантаження, але ми дуже короткочасово позаймалися цими вправами. Так, скільки зазвичай триває таке тренування?
Взагалі джампінг триває заняття 50 хвилин. Але 25 хвилин ми стрибаємо, інший час у нас ідуть силові та розтягування. Але, звичайно, якщо спортсмен не підготовлений, навантаження йдуть менше. Звичайно, він не буде стрибати, да, як уже дівчата, які займаються, чи хлопці рік, чи два. Ми вам дякуємо за те, що сьогодні ви до вас завітали і спробували для себе такий новий вид спорту. Джампінг був сьогодні. Слухай, я тобі скажу, що це дуже важко. Я ще досі не можу відійти, в мене тремтять коліна, я не можу привести до тями своє дихання. Я не знаю, скільки ще часу має минути, але джампінг – це дуже непростий вид спорту.